Друзі, рідні, педагоги та навіть ті, хто не знав Роберта Маслея особисто, сьогодні прийшли на мітинг реквієм. Меморіальну дошку у фоє Закарпатського лісотехнічного коледжу вирішили відкрити напередодні дня народження хлопця. 23 вересня йому мало б виповнитись 25 років. Я завжди вшановую тих бійців, які там воювали, тому що я там півтора року пробув. Ну і мені просто пощастило, що я вернувся живим. Для нас воно дуже важко, тому що це наші побратими. І я Роберта не знав, але він для мене як ліпший, як друг. Загинув Роберт у червні 2016-го. Пішов на війну добровольцем. Там став парамедиком. Фактично з-під обстрілів витягав поранених побратимів, ризикуючи своїм життям. Це завжди був допитливий, кмітливий хлопчина, життєрадісний хлопчина, який завжди старався прийти друзям, одногрупникам, однокурсникам на допомогу. І коли він попав в зону АТО, пішов добровольцем в зону АТО, він вибрав для себе якраз парамедика. Це та людина, яка витягувала з боїв поранених своїх побратимів. Присутні не стримують сліз, лунають слова підтримки та вдячності рідним за те, що виростили справжнього патріота, педагогам за те, що виховали гідну людину та навчили жити за покликом сумління. Виховувала його з маличку, школу відправляла в армію, на війну не пускала, не слухав, переступив і пішов. Три рази вертали його баба стара, щоб і він так і пішов. Ну що, велика втрата, бо я сама осталась. Але я горжусь ним, пишаюся, бо він... Меморіальна дошка Роберту Маслею – вже третій пам'ятний знак, який відкривають колишнім студентам закладу, полеглим героям, які відстоювали честь та свободу. Приходьте до нас, просто покладіть квітку, просто запаліть свічку, просто помоліться. Герої не вмирають, вони просто йдуть у небо.